Дальше набиваем его рисом. Оно будет тяжеленькое, будет стоять, потому что без этого оно стоять вряд ли будет падать. И на ощупь оно будет. Деткам вот очень нравится мять это. Винахідливість та вміння творити з простих матеріалів у пані Катерини від матері, запевняє жінка. Прищеплює це й доньці Софії. Ми купили одного гномика в магазині, і вона сказала: «Мама, хочу ще». Я говорю: «Ну, давай попробуємо зробити». Вот. Ну, естественно, она мне помогала, как бы тут такой процесс нужно клеить, вырезать, ну, естественно, я ей, как бы она там помогает вырезать, помогает где-то что-то, с клеем я ей не даю работать, но помогает, ей очень интересно. Аби зробити такого гномика, потрібно всього 2 години вільного часу, а також... Наверное, какая есть, какие, ну, желательно, как бы, чтобы она мягкая была, приятна. У меня ребенок спит с ними даже, ну, чтобы нигде ничего как бы не кололо, не давило. Носик, ручки, ножки идут из фетра и косички из обычных ниток. Ну, или вот здесь как борода, это, ну, из старых курток из меха. Можно и тоже делать из ниток. Тулуб має вигляд зрізаного конусу. Так його і зшиваємо. Знизу додаємо склеєні фетрові ніжки з наповнювачем. Так само робимо ручки та ковпак. Тільце заповнюємо рисом або іншою крупою для стійкості. Усі частини наповнюємо синтепоном та клеїмо на основу. Навіть якщо дітки це будуть робити, у кожного, в принципі, вийде. Присипав, вона висохла і вже нарядний пряник. Пряничним мистецтвом пані Ірина займається більше року. Допомагають розмальовувати та дегустують вироби дітлахи. Раніше пекла діткам своїм, ну, я їх не розписувала цвітними, просто заливала білою глазур'ю. Дітки кушали, нравилось, а потім по чуть-чуть почала увлекатися іменно цвітною розписью. Обязательно с каждой партии несколько пряников я выпекаю для них. Они тоже садятся со мной, очень любят расписывать. 2 дні на те, щоб виготовити та розмалювати партію таких пряників. Тісто Ірина робить медове, заварне. Через це і зберігати вироби можна 5 місяців. Яєчний білок, сахарна пудра і лимонний сок. Із цього робиться глазур білого цвіту. Вот. Потім додаються ось такі пищові красителі по капельці і виходить цвітна палітра. Пряник розмальовується в декілька етапів. Щоб кольори не змазалися, потрібно почекати, аби кожен шар висох. Когда полностью залит пряник и глазурь уже полностью высохла, на это требуется 8-10 часов. Потом делаю роспись кистью, там какие-то совсем мелкие детали, глазки, носик, ротик. Готовый пряник, который упаковываю сразу, чтобы он не высыхал. Майстриня наголошує, зробити цікавий та незвичний подарунок можна і власними руками. Головне – бажання творити. Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».